Ну, давай підемо реалістично. Від того, Давай. що можуть дати ці переговори, вони можуть дати в цілому весь переговірний процес імені Трампа може дати тільки одне: це розвал цього формату з покладанням відповідальності на когось. І На кого? є На три кого сценарії. саме, будь ласка? На кого саме? Є три сценарії. Перше, це покласти відповідальність на Україну і сказати, що це Україна не хоче домовлятися, що Зеленський такий норовливий і відповідно хоче воювати. Хай воює. Я не Байден, я не буду виписувати йому чеки. Ну і все інше, як любить Трамп. Це дуже спокуслива для Трампа, а, скажімо, ну не знаю, результат переговірного процесу чи вихід з переговірного процесу, тому що в такому випадку не потрібно визнавати, що він провалився в своїх намаганнях за 24 години завершити війну. Він таким чином каже: це не я провалився, це от Зеленський не схотів, а я дав чудову пропозицію. Таким чином не треба сваритися з Росією і визнавати, що взагалі модель відірвати Росію від Китаю є нежиттєздатною. Таким чином він може сказати: ми будемо продовжувати наші зусилля по взаємодії з Росією. І звісно, третій момент таким чином, оцей великі проджекти на трильйони, трильярдів, сексільярдів умовних грошей, які Дмитрій вкладе штатам, вони залишаються в повітрі і залишаються такою ласою морквиною для частини довбнів навколо Трампа і безпосередньо, судячи всього, для нього. Тому це така психологічно комфортна ситуація, але вона несе серйозні загрози внутрішньої електоральні, оскільки американці, їм не дуже сподобається такий підхід Трампа. Вони не бачать Україну винуватцем ситуації, навіть МАГА, а тим паче на тлі Близького Сходу, на тлі цілої низки кроків Трампа по союзникам. Все це, зрештою, зараз вже розкололо і маргіналізували частину платформи МАГА, яка перекочувала в центр, а частину, яка радикальна була, тепер налаштовує проти самого Трампа. І вони його кроки вже не те, що не підтримують, а навіть частина людей з цієї когорти, які були в команді, вже йдуть демаршем з посад. І зрозуміло, що це для нього електорально несе загрозу. Так само, як і геополітично. Це не те, щоб відверне, вже відвернуло союзників, але це створить додаткове напруження з партнерами. В нинішніх умовах Трамп не особливо може собі його дозволити. Він навіть зараз, огризаючись по Іспанії, не діє жорстко. По Британії огризається, не діє жорстко. Зустрічаючись з Японією, він вже калібрує свої заяви, зриваючись тільки на недолугі жарти з приводу сюрпризів і попереджень про Перл-Харбор. Тобто його роздратування виміщується тепер в такому собі специфічному, не дуже смішному гуморі. Ну, як йому здається, мабуть, смішному. Це говорить про те, що він роздратований, але він не може це вимістити в якихось програмних речах, і приходиться уходити туди, в гумор і легке підтрунювання. Тому для нього такий варіант для Трампа катастрофічний по всім параметрам, але дуже ласий. Другий варіант – це сценарій, коли покладається відповідальність і на Україну, і на Росію. І Трамп каже: вони хочуть воювати, вони хочуть на цьому майданчику побитися, їм треба ще дати часу побитися, але тепер це без мене, я вмиваю руки. Я їм дав таку чудову угоду, але не Путін, не Зеленський не оцінили її, вони ненавидять один одного настільки, що не можуть мислити конструктивно, ну і це її горе і біда. Коротше, Європа хоче інвестувати в цю війну, хай продовжує, а ми вмиваємо руки. Це другий варіант. Цей варіант для Трампа є менш токсичним внутрішньо, і при цьому він не є повним визнанням провальності його стратегії по Китаю. Для нього ж психологічно, навіть внутрішньо, я певен, складно визнати, що всі уявлення, які він вибудовував роками, десятиліттями, навіть він же хоче розіграти комбінацію під назвою «Минуло 50 років, і тепер ми відриваємо Росію від Китаю». Як 50 років тому Китай відірвали від Радянського Союзу, і такий він має бути грандіозний, чудовий, який провернув велику геополітичну гру, про яку будуть згадувати там ще наступні 50 років. Це не менш масштаб, ніж такий він хоче, щоб було. В нього є ідея фікс, що він має домовитися з русскими, з якою він ще носився до навіть другої каденції, і розповідав про неї цілому ряду людей з оточення, про те, що от він геніальний, знає, як домовитися, і це буде його таким ледь не діамантом в імператорській короні в статусі президента Сполучених Штатів. Тому ясно, що такий варіант, він аляє компромісно. Він не задовільняє, але Трамп вистрибує. І є варіант ідеальний для нас, але фантастичний для Трампа, це де він покладає відповідальність на Росію. І каже: вони не оцінили, вони відмовили нам. Не те, щоб Україну сильно люблю,
із серії. І це взагалі не про Україну, але це про і там пояснює електорально внутрішньо. Це відіграє супер для республіканців. Військово-промисловий комплекс, спонсори республіканської партії будуть раді. Всі будуть раді, окрім самого Трампа і його найближче оточення, яке вже розділило пиріг співпраці з Росією, який він у них забирає, і самого нього, якому потрібно для цього всього лише маленьку малость. Йому треба визнати провальність своїх підходів. Внутрішньо злом пережити цей. Я думаю, що він на нього не готовий. Тому якщо розставити ці пріоритети для України прийнятності, то розумієте, перший варіант поганий, середній варіант це прийнятний варіант, цей чудовий варіант. Але чудовий фантастичний, прийнятний реалістичний, поганий варіант скидання відповідальності на Україну все ще реалістичний, все ще ймовірний, тобто загрозливий. І зараз вся ця історія зі Штатами в реальності зводиться лише до одного. Ми балансуємо між відповідальність на всіх, і Штати вистрибують, і залишаються процеси тільки продажу зброї, розних даних, те, що й зараз. Бо це Трампу прибрати вкрай складно. Чи ми потрапляємо в ситуацію, коли на нас кидає відповідальність, і тоді в нас починається битва потім за те, щоб таки отримувати зброю, таки отримувати розвідні дані, і таки мати змогу принаймні закупівлі цього. Бо в такому випадку Трамп може тоді згорнути все, бо ясно, що він вже йде на конфлікт з американським виборцем навіть. Тобто це вже повністю самодурські кроки. І зусилля направлені на те, щоб не допустити цього. Ну, так як вміють, так як можуть. Цей візит до Сполучених Штатів, як на мене, він не може принести нічого позитивного в цьому класичному розумінні. Про щось домовитись хороше. Він пройде під зіркою під назвою тиск, ще раз тиск і знову тиск. Тиск шантажем по зброї. 100% будуть команда Трампа шантажувати, що не дамо зброї, затримаємо. Ні, ми не будемо програму відміняти. Ми просто притримаємо, затримаємо, зірвемо десь. Ну, десь логісти переплутають. Різні є варіанти. І ви будете отримувати зброю з серйозним запізненням. А десь в пріоритетності просто в чергу поставимо після Близького Сходу. Ну, бо хто ж скаже, що там не треба зараз? Вибач, будь ласка, ти натякаєш на заяву Гексета про те, що якщо у України проблеми з боєприпасами, це проблема України, бо Сполученим Штатам треба витрачати власні боєприпаси в власних операціях. Це він заявив вчора. Ти б на це натякаєш зараз? Це буде другий момент. Це частково туди. Це продовження просто цього ланцюжку. Тому що перше, це просто тим, що ми не будемо там перенаправляти, а ми будемо приховано затримувати. Друге, це те, що Гексет заявив. Це ж фактично зараз він комунікацію вже почав з американськими парламентарями за моделлю. Або ви даєте нам 200 мільярдів, або ми припиняємо підтримку України. Це шантаж. Класичний, в м'якій, але дуже конкретній формі. І це друга точка тиску, яка може бути з українською командою. Вони скажуть, ідіть, говоріть з нашими конгресменами, у вас же ж там є свої друзі, вас же люблять в Конгресі, щоб вони 200 мільярдів нам дали. Якщо вони дають нам 200 мільярдів, будете і далі купувати зброю. Не дасть наш парламент гроші на війну на Близькому Сході, тоді ми будемо забирати зброю, яка мала би надходити вам по контрактам, перенаправляти адміністративним чином, всупереч всьому, навіть всупереч закону, законодавчим нормам, але ми це будемо робити, тому що нам потрібніше на Близькому Сході, і ніхто нічого нам не скаже із серії. Це буде другий елемент тиску. Третій елемент тиску – це розслідування і погрози переслідуванням кримінальним конкретним діячам з оточення Зеленського, персонально, можливо, Зеленському, найближчим людям, найвіддаленішим людям по напрямкам, без різниці. Для Трампа абсолютно байдуже, хто там, кому Рабінович помислав. Поясни, будь ласка, оцей момент. Чому? Тому що відомо вже, що ну, ти пам'ятаєш, Рустем Умєров намагався говорити з ФБР, і всі розуміють, що це було не про розведення військ, це було не про умови гарантії безпеки, це було не про припинення вогню, тому що ФБР цим не займається. Це було про корупційні справи і про деякі моменти, які викликають в офісі великий переляк. І відомо, що вони закінчилися нічим. То це про те, що буде активізація по цьому напрямку, чи про щось інше? Я б сказав, є декілька напрямків. Перше, це цей напрямок, і бачимо, що клубок не розплутують далі, він просто зупинився на певному моменті. Просто зупинили, і так.
явно, що Штати можуть це відіграти. Ну, давайте будемо з вами без рожевих окулярів. Ми розуміємо, що маємо справу з Трампом і його командою, для яких демократія, правова держава, все інше це пустопорожні звуки. А у нього є свої ставленики в правоохоронних органах, що робить міграційна служба в Штатах. Всі чудово бачили. І як він діє, і його модель поведінки абсолютно авторитарна. Тому взяти і натравити умовне ФБР або ЦРУ, запитати розвідні дані, відпрацювати по цілій низці там корумпованих українських політиків, чиновників, покласти це на стіл і сказати, а ми вас будемо цим компроматом шантажувати, чи то прямим компроматом, наприклад, якісь зливи інформації, якась компрометуюча інформація, чи просто кримінальними розслідуваннями, які можуть бути розпочаті, наприклад, в американській юрисдикції. Зрозуміло, що цей фактор як персональний по персоналіям, але є ще й системний, окрім цього. І те, що українські депутати виють, і зрозуміло, що проста відповідь їм: а не треба було красти від того, що антикорупційні органи можуть по ним проходитись, може мати і ще і можливість використання і зовні. Про це ми з тобою багато говорили, що корумпованість еліт за неї завжди суспільство платить частину суверенітету, бо це створює При важелі тому тиску. інколи платить ворогам, бо росіяни сприймають корупцію як інструмент для досягнення своєї мети, але не тільки росіяни, відверто. І це люди, які в першу чергу підпадають під вербування інших розвідок, інших структур, або через шантаж мотивувати працювати проти України. І, до речі, дуже часто це працює. Ну, вон, можна Орбана запитати, як це діє. Наглядний зараз приклад, якщо ми в себе тут не можемо побачити, ну інколи збоку видніше. От наочно подивитися, в принципі, все як на рентгені. І тут може розігруватись наступний контур тиску цей, що там у вас в парламенті голосів нема. Україна ж і Зеленський з'їжджав часто на парламент і правильно робив, в тому, що будь-які капітулянські ініціативи, а-ля капітулюйте тут і зараз, підпишіть оцю всю, передайте території, це не пройде через парламент. А тут можуть покласти теку з прізвищами депутатів і сказати: а от якщо ми зараз всіх їх візьмемо за зябра, у нас же ж є партнерські договори з українськими правоохоронними органами антикорупційними, то у вас не буде ні за кадрові призначення, ні для голосування бюджету, ні для чого. У вас буде глибока парламентська криза. А це просто буквально питання 24 годин найбільшої в історії України операції правоохоронних органів по затриманню корумпованих депутатів. Красиво, з висвітленням усіх медіа, і у вас паралізований парламент. А якщо ви підпишете віддачу території, то тоді, можливо, ці парламентарі різко чомусь захочуть проголосувати за, як ви кажете, капітулянську. А ми кажемо за справедливу, скаже умовний Вітков, угоду. І цей важель тиску може зіграти в інший бік. Звісно, що навіть найкорумпованіші в Україні парламентарі, ну там окей, якийсь відсоток з них так, але середнячок, скажімо, і більшість, навіть під тиском американських спецслужб не проголосують ні про що подібне, тому що вони розумітимуть, що їх просто з будівлі Верховної Ради не випустять. І спецслужби американські далеко, а стовпи біля Верховної Ради прямо поруч знаходяться. І, до речі, не настільки вже і високі, дотягнутись можна. Тому ясно, що це буде лише шантажом з закритими дверима в Штатах. В комплексі щось з цього могло би там за інших обставин, мабуть, подіяти. В нинішніх умовах і соціологія показує, що немає варіантів, і настрої суспільства мається на увазі, і настрої всередині еліти, настрої в Європі серед європейських еліт і підтримка України. Все це говорить про те, що максимум, що можуть тиснути, ми можемо з'їжджати з цього тиску. В результаті вони дійсно почнуть реалізовувати частину з того, чим шантажували. Це буде викликати кризу, але цей шантаж не приведе до прогинання або до того, що щось буде з українського боку підписано неприйнятно. Просто нема простору для цього. Американська сторона просто цього не розуміє. Трамп хоче абсолютно свавільно протягнути те, що він хоче, а не те, що пролазить. А воно не пролазить. От той рівень амбіцій, який є у Трампа, навіть якщо ми говоримо про включення всіх факторів тиску на Україну від неприйнятних до там дипломатичних тиску.
Тому за результатами цієї поїздки найкраще може бути це повернемося з тим, що домовились домовлятися, і скажуть, що переговори відбулися конструктивно. Україна хоче на них в черговий раз продемонструвати нашу конструктивність і не дати змогу на нас кинути відповідальність. А Сполучені Штати хочуть нас прогнути, в черговий раз не прогнуть. Або найгірший сценарій. Це якщо щось піде не так, і в принципі все це вилізе в публічний конфлікт, і в такому випадку ми побачимо смерть переговірного процесу. Ну чи може навіть і не смерть, але обидві ноги переговірний процес зламає саме зараз, і Штати скинуть відповідальність на Україну за це.